пора зробити наступний крок на твоєму шляху. Я більше не буду воїном дракона? Ти станеш духовним лідером Долини Миру. Внутрішній спокій. Внутрішній спокій. Ну ти скат, пішов назад! Напхати щоки, печений окунь, локшина з тофу. Щось у мене нічого не виходить. Тайлунь, я твоя фанатка. Коли я заволодію кунг-фу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє сумніватися у моїй могутності. І навіть великий воїн дракона. Хто кажеш? Наймогутніша чаклунка-перевтілювачка. Сама хамелеонка. І як мені знайти цю саму хамелеонку? Я відведу тебе до неї на поріг. У неї є ціла армія! Доведеться нам зібрати власну. Що це за місце? Найкращі шахраї і бандюки живуть тут. Тебе оголошено в розшук? Хтось тут здивований. Тебе це дивує? Дітки, обережніше із феєрверками. Від феєрверків в нас метелики в животиках. Нащо нам це здалося? Ми можемо здолати хамелеонку. Усі разом. Я воїн дракона. Це моя сутність. Скедуш! Та який з мене духовний лідер? Чого ти найбільше хочеш? Цей коржик. Тебе обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз. Як ми це зробимо? Швидко і безболісно? Або боляче і повільно. Боляче і повільно! Тобі настав кінець, хамелеонко. Ми з тобою дуже схожі. Скадуш! Не заважай, я надеру свій зад.